Солове, солове. Пітер, Стівен та Крістіан прилетіли до Києва з Данії, аби побачити, хто ж переможе на українському нацвідборі на Євробачення. І поки хлопці співали конкурсну пісню гурту «Go Away» на сцені, у захисній медичній масці репетирував Андрій Данилко. Коли глядачі зайшли до зали, то почався прямий ефір. Данилко перевтілився у Вірку Сердючку та заспіває нову пісню «Make it rain champagne». Вірка зізналася, ледь улізла у старий костюм. Але глядачів цікавило не те, чи встигне Сердючка схуднути до початку літа, а хто поїде представляти Україну на Євробаченні. Зірка Інстаграму із 13-тим розміром грудей Міла Кузнєцова з фаворитами визначилася. От права буде за творчі, а ліва за хаята. Майже усі фіналісти цьогорічного нацвідбору – артисти-початківці, які працюють без продюсерів. Марина Круць задля участі в нацвідборі уклала усі гроші. Гонорарі з концертів абсолютно позичені, не позичені, ми все, мамине, не мамине, моє, не моє, все вкладали абсолютно. Порахувати точну суму не можу, після закінчення Євробачення, я думаю, що ми десь зрозуміємо, скільки це тисяч доларів насправді було. Усі свої гроші у нацвідбір уклали і артисти гурту «Go Away», але не шкодують. Їхню пісню «Соловей» уже крутять на іспанському радіо українською. Нам дуже багато хто пише, що поміняйте текст, додайте якийсь англійський текст. Ми вирішили нічого не змінювати, бо мені здається, що наша місія – донести українську мову. Але Данилко розглядів у гурті «Go Away» дещо інше. Я не скриваю, мені нравится все-таки «Go Away», тому що такого не було. Ніколи Україна так не була представлена. Вона не похожа ні на кого. Я люблю дуже странно. Мені кажется, на сцені повинні бути чуть-чуть странні люди. Народний улюбленець пішов ще далі та зізнався у коханні. Я дуже люблю Тіно. Тіно, я про тебе зараз говорю. Я дуже тебе люблю. Тіно Кароль, я тебе дуже люблю. Про тебе говорю зараз. А я тебе дуже кохаю. Перший раз у мене взаємно. Господи, бачиш? Цьогорічний нацвідбір на Євробачення не обійшовся без скандалів та інтриг. Першою сенсацією стало останнє місце Джері Хейл. Мені хотілося зробити це стильнішим і більш сучасним, і простішим в сприйнятті, тому що було забагато, да, було багато кольорів, було соковито, але було як тумач, знаєте. Тож співачка повністю змінила номер після півфіналу. Джері до останнього вірила у перемогу, але і журі, і глядачі оцінили виступ Джері як найгірший. Неудача спіткала й гурт творчі, хоча на їхню перемогу і ставили букмекери, але у прямому ефірі щось пішло не так. Джефрі та Андрій поскаржилися на те, що у них не працював наушник. Тож вони себе не чули. Саме тому так погано і виступили. На репетиціях жодних проблем, але коли вийшли на сцену, вони вимкнули музику. Не те, щоб зробити тихіше чи голосніше, як минулого разу. Вимкнули. Але у соцмережах хлопцям не вірять. Деякі шанувальники Євробачення упевнені, гурт творчий переклав відповідальність за невдалі виступи на звукорежисерів. Другий раз проблеми з музикою. І чомусь тільки у них. Якщо справді були проблеми зі звуком, чому він відразу не сказав це на сцені після виступу? Більше схоже на відмовки. Хлопці пообіцяли не повертатися на Євробачення. А на наше запитання, чи поїдуть від іншої країни, відповіли. Без коментарів. Джамела, яка у прямому ефірі заспівала нову пісню «Жалі», має пояснення провалу молодих виконавців. Чому Акселерот, Богуа виглядають впевненіше, ніж інші, тому що вони мають досвід. Вони вже, навіть якщо там вони мали проблеми, там щось, ще щось, вони можуть доспівати до кінця, як бійці. Неудачі фаворитів допомогли гурту «Go Away» набрати максимальну кількість балів від журі та глядачів. Тож саме київський електрофолк-гурт і поїде до Роттердаму у травні. Враження? Ну, я не знаю ще поки що. Ну,
все класно. Ви плакали? Ну так. Щастя. Я плакала, ви б не плакали? Я плакав, а вже ж. Що хочете сказати своїм шанувальникам? Я хочу сказати своїм шанувальникам, що ви у мене найкращі. Я вам дуже вдячна за все. Дякую, що допомогли нам здійснити нашу маленьку мрію. І задоволені результатами фіналу і глядачки концерту. Я зараз стою, і в мене в голові соловей, вибачте. Я думаю, що він буде в мене ще довго. Успіх переможців вірить і пані Оксана Адамівна, яка на телебаченні вперше. Наші молодь дуже талановита. І ми думаємо, що вони теж будуть мати пристойне місце на Євробаченні за кордоном. Ранок з Україною приєднується до побажань наших глядачів.